Тільки оговталися від нічних вибухів і знову за роботу. Стефанія розписує футболку, виводить червоні грона. Калина здавна була для українців сакральним символом. Зараз я буду наносити такі дрібні елементи для більшого оздоблення візерунку саме калини. Тому що зараз саме ось цей елемент дуже популярний. Петриківський розпис художниця опанувала ще в студентські роки, але саме зараз його почали найбільше замовляти, як і інші патріотичні сюжети. Один з найпопулярніших малюнків – це або море, або наша річка Південний Буг, тому що багато хто виїхали з Миколаєва, сумують за ним. Як написала мама, у мене замовлення для моєї афробандерівки, в неї маленька донечка. Ось і я вирішила намалювати якби цю її донечку у вишиванці. Для волонтера Костянтина майстриня зробила фартук, розмальований в кольорах українського прапора. Доволі цікава і патріотична річ, так як працюємо з воєнними, піднімає настроєння. Дуже добре. Як тільки почалася війна, художниця зрозуміла, що хоче працювати задля перемоги. Спочатку донатили із зарплати, продавала власні картини, а далі у соцмережах стала пропонувати розпис патріотичних сувенірів. Разом із замовниками вже допомогли придбати пальне для бійців. Тепер збирають на дрон. Я розумію, що це невеликі кошти, але я вважаю, що якщо кожен ось так от по краплиночці, то дійсно разом ми сила. Стефанія вірить, що митці мають свою важливу місію в часи війни. Займаються волонтерством наразі і десятки інших майстрів з Миколаївщини. Хтось навіть в окупації чи за кордоном. Завдяки творчим особистостям ми підіймаємо бойовий дух усієї України. Ми популяризуємо наші традиції, нашу культуру. Це на сьогодні, ну скажімо так, бійці нашого культурного фронту. Це саме ті творчі особистості, які ведуть за собою інших. А ще миколаївські майстри готують великий спільний проєкт. Після перемоги покажуть виставку робіт, народжених під час війни. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини». Міша її як побачила, він прийшов такий...